один із засобів допомоги собі та своїм дітям в стані дуже сильного стресу, тривоги, жаху, в якому ми всі зараз перебуваємо, прийоми танцю живота. Один із способів, який ви можете використовувати завжди. Ми знаємо, що дуже сильний засіб, який допомагає при сильній тривозі, це контакт ніг із поверхнею землі чи підлоги. Другий спосіб – це дихання, яке тут теж активується. Контакт із тілом, тобто ми намагаємося сконцентруватися на своєму тілі та на моменті тут і тепер. І ще дуже важливий рух тілом, тому що при смертельній загрозі, при жаху, при паніці у нас є три реакції – бий, біжи, замри. І, на жаль, більшість із нас перебуває в стані замри. То ми десь сидимо, і той адреналін, який у нас накопичується, негативно впливає на наш організм. Нам треба максимально перевести своє тіло в стан біжи. Метод тряски, який підійде і діткам, і жінкам, і чоловікам, і навіть вагітним жінкам. І пояс для бельдансу, він тут абсолютно не потрібен. Кого тут є, можна його використовувати. Кого є будь-яка, наприклад, заколочка, теж можна її на рівні стегна. Тут у нас є кісточка, можна її повісити. І коли ви будете робити цю вправу, то ви побачите, що ви її робите правильно, тобто ритмічно. Ви бачите ритмічні рухи того предмету, чи хустки, чи шарфа, чи стрічки, які ви пов'язали навколо себе. Ви стаєте біля будь-якого предмету, наприклад, біля дивану, чи ось біля стіни. От, і ви робите удар спочатку однією ногою по стіну, по цей предмет. Це може бути диван, будь-що. От, таким чином ви тренуєтесь. Тобто це йде удар коліном назад. Потім так само ви тренуєтеся робити іншою ногою. Дуже важливо також те, що знімає тривогу. Можливо підняти грудну клітину, уявити, ніби вас хтось витягує за тіл, як кукловод маріонетку. Тобто підтягнутися вгору. От, і так повинен бути трошечки наперед має йти. І дуже-дуже сильний контакт з підлогою. Спочатку ми однією ногою вчимося це робити, потім іншою. І потім ми намагаємося ноги чергувати. І потім все швидше, швидше, швидше і виходимо на підтягу. При цьому ми не забуваємо дихати, не забуваємо про контакт стоп з підлогою. І оцей сам ритмічний рух, він вже дає змогу на трошечки зменшити страху. Ось так це виглядає. Так само, хто вже навчився це робити, дітки дуже швидко, легко навчаються робити цю вправу. Ми тоді переходимо до того, що ми додаємо ще якісь елементи до цієї вправи, наприклад, рух тазом. Тобто це без тряски, так? Рух тазом вправо-вліво. Тобто максимально відтягнемо таз вправо та вліво. І потім ми додаємо до цього ще цю тряску. Хто вже звик це робити, робимо коло разом з цією тряскою. Можна робити вісімки. І ще один спосіб – це як ведмеді себе заспокоюють у зоопарку. Тобто це називається ведмежі покачування. Тобто ми переводимо вагу тіла з однієї ноги на іншу. Руки опущені, не забуваємо про дихання, думаємо про контакт із підлогою. І просто переводимо вагу тіла з однієї стопи на іншу. І при цьому одна стопа, та на яку зараз не припадає вага, вона може трошки припідніматися з поверхні землі. Якщо хочете, можна не припіднімати. І ще є одна вправа, яка дуже допомагає, це великі повороти. Вона використовується для того, щоб розслабити повністю весь організм, навіть зоровий нерв і мозок. Ця вправа використовується, щоб покращити зір. Називається «Великі повороти». Ми так само робимо ось такі повороти, і при цьому стопа, на яку вага зараз не припадає, вона повністю, майже повністю, крім носочка, відривається від поверхні. І ось, можна в такому стані перебувати деякий час. Це дуже сильно знімає тривогу через те, що це знімає фізичне напруження в тілі.
І ось таким чином можна поробити, можна показати діткам. Це їм дуже сподобається, вони зразу це навчаються робити. Це дуже корисна вправа на все життя. І потім так трошечки поробили. І можна лягти, трошечки адреналін вийшов. В цей момент якийсь адреналін переробився, він уже не так буде шкідливо впливати на вас організм. Ми робимо спочатку удар однією ногою назад. При цьому вага розміщена на передній частині стопи. Тобто ми не стоїмо ось так рівно, да? А ми трошечки відхилені вперед. Тому цю вправу можна робити і вагітним також. Тому що живіт при цьому повністю розслаблений. А далі ми починаємо робити такі самі удари, просто почергово. То правою, то лівою ногою. В кінці в нас виходить тряска. І ми можемо додавати рухи тазом вправо і вліво, кружки. І можемо додавати рухи грудної клітини. Ми стискуємо живіт під грудною клітиною. І м'язами верхньої частини спини піднімаємо усю грудну клітину, повністю всю нагору. З диханням це ніяк не пов'язано.